Выше, выше!
Да, меня туда.
Йоня туди біжить, дивись сюди, Тарас. Зачепись. Не полить їм. Не полить, Андрюх. Yeah.
Давай,
Да, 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 да
Ой,
Було. Хорошо, давай.
Дай. Чого? Він до мене. Він до мене на чотири. Чому? Пошов він на. Так йому можеш і продати. Важко підбір! Лицем! Нуль-нуль поки. Тут це де? Тебе вже як туди занесло. Ну добре, давай. Ти мені теж. Чорний, чорний.
А то що, сидить собі сьогодні на цій, а? Можу полізати? Садове знімає. Даня, тут є! Все, хват! Право, хама! Дай середину! Я просто боюсь, вон! Ща, право! Дай нас! Давай, пати, давай стріляй! Ну є, але це треба шукати під кожну камеру, типу, віддільно, ну або самому, або щось самому мастерити. Ну, тобто я не знаю під твою камеру. Ну так вони ж під кожну, ну почекай, вони під кожну камеру віддільно, своє, от, типу, ну якщо ти про чехли говориш, ну дождівики. От, то есть, ну, понятно, ну блін, ну яке універсальне, ну ти бачив, от з яким телебачення приходить і ти зі своєю, от, тим більше, я не знаю там, що, ну. Ну, ще, ну, то есть шукайте типу, дощовик там, чи дождівик, от, і под модель камери.
Ну, чуєш, а якщо дощ нерівний буде під, це, от, під вітром, і що? Ну, ну, то есть, вітер буде, і... Ну, від сонця... Ну, може, да. Може, я не знаю, від сонця може, да. Ну, може, да, от. Ну, тому що я не знаю, від дождівика, знаєш... Ну, я чесно кажучи, я ними ніколи не пользувався. От я не знаю, чи вони від них, від нього може бути від сонця навпаки зворотна реакція, що типу парить буде, от, і вона ще більше буде перегріватися. От. Ну я ніколи не бачив, чесно кажу. Ну, ну, ну давай скинь, я подивлюся, що там. Ай!
Він до тебе набагав? Давай, Олег, давай!
Звісно, бо чопа треба знати. Так, ти сяд.
Хорош, не вливай багато води. Ваня, та забери його оттуда! Хорош, куди? Варі суддя, там чиста жовта карточка! Кажи йому, на жовту тут немає! Давай, Руслан, забий його! Саня! Ні, не роби таке, тут мені холодно. Так, ну що? Ось жовта карточка. Ти проміра, я стрідаю, я там люблю. Ти знаєш, я зроблю так само. Тихо, ти знаєш, я там люблю. Дай ще раз, дай! Дай! Один! Кидайся, школі! Кидайся!
Давай, давай, давай!
Ще 20 десь. 20 ще. Давай, давай, давай!
Рома, бери м'яча! Натурі, ну, Рома, бери м'яча! Ти ті коні замкнув. А який коні? Поміняй колю! Ну все, я вже забуваю, може йти, так? Не забьешь? Конечно, не забью, левый не знаю. Если знать, то от секунды здесь. Гол! Поменяйте его! Ганяй! Ти його,
його там. Давай!
Не на вечір! Треба уже! Раз, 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 до жени! Достань, достань його! Єса, ще! Дякую! Браво, стань! Стань, стань, стань! Давай, давай, давай!
Як хотів, так і вдарив, да? Я удар боюсь. Сліпило сонце, не бачу. Так,
Ростополь чемпіон! Сокіл чемпіон! Ростопіль лайно! Обідився!